Вони мали стати дипломатами та політиками, розбудовувати Україну і просувати її на міжнародній арені. І в той же час вони були знавцями історії, тож знали, аби не стати рабами, рідну землю треба захищати. У ДНУ вшанували пам'ять випускників-політологів, які героїчно загинули на полі бою у боротьбі з окупантом. Доки ви на війні жорстокі, ми за вас молитви до Бога. Все за силу, за мир, за спокій, щоб не вбила вас та тривога. 9 випускників-політологів ДНУ трагічно загинули в боротьбі з кривавим ворогом. Вони були підготовленими фахівцями, гарними студентами, добрими друзями, люблячими батьками та синами. Їх відрізняла любов до життя та батьківщини. Ці люди, вони віддали своє життя за свободу, за незалежність. Вони хотіли б цього. Вони б хотіли, щоб Україна розвивалася, щоб Україна перемагала, щоб Україна ставала цивілізованим, демократичним суспільством, щоб наша держава гідне місце в світі посіла. І вони для цього зробили все. Серед героїв – Павло Левчук. У березні 2014 року добровольцем став до лав 25-ї повітряно-десантної бригади. Загинув 14 червня у збитому російськими терористами літаку при заході на посадку в Луганський аеропорт. Павло посмертно нагороджений орденом «За мужність». Ми служили з Павлом в одній частині, в одному батальйоні. Оба були на той момент солдатами. Просто, на жаль, так склалося, що він потрапив зі мною в різні взвода. Я з Пашою говорив десь за буквально години за дві перед їх вильотом. Кажу, що скоро будемо у вас. Ну, потім на ранок я дізнався, що їх літак підбили. Поклав життя за майбутнє України і Сергій Петров. До війська пішов восени 2014 року. Спочатку його не взяли за станом здоров'я. Тоді записався до добровольчого батальйону. Згодом Сергій зумів перевестись до регулярної армії. Загинув 18 січня 2015 року в районі Донецького аеропорту. Нагороджений орденом «За мужність». Сергій Петров – це мій однокурсник. Також гарний товариш, завжди чесний, завжди відкритий. Завжди говорив те, що думає, завжди на нього можна було покластися. Він цікавився дуже воєнною історією, він завжди казав, що от йому цікаве питання там, бойових дій, ми з ним сперечалися дуже багато стосовно от тактики військової, він був в цьому реально спец. Втрачають на війні не лише друзів, а ще й батьків. Тато Аріни до війни працював викладачем. Проте в 2014 році взяв до рук автомат. Андрій Ніколайчук пройшов АТО та ООС. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов боронити Україну добровольцем. Звільняв Охтирку у Сумській області, а також тримав оборону Барвінкове у Харківській області. Загинув у вересні 22-го. Він був борцем, і він завжди підіймав мені дух і казав, що все вийде, все обов'язково якось розрулиться. На вечорі пам'яті лунали теплі слова, спогади про героїв, а також сумні пісні, поезія та музика. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».